Пан Валю, ви сте подникатель. Ако са стало, же сте са зачали заобирати... Пане Валю, ви підприємець. Розкажіть, чому ви почали займатися такими питаннями, як повені? Місто Перечин, де, власне, масила наша фірма... Місто Перечин, де знаходиться наша фірма, бере для своїх потреб воду з колодязів, які в свою чергу наповнюються водами з Ужа внаслідок просочування через гравій. У 2009 році представники міської ради майже кожен день нас просили, щоб ми підняли рівень Ужа, перегородивши його. Таким чином піднявся б рівень води у колодязях. Здвигли рівень води Ужу. Тим, що нагорнемо штирк напрік ріки, аби се двигла рівень Ужу, аби так са могли наповнити тіто студне. А то тривало практично цілий рік. Тривало це майже рік. Але протягом травня-червня я почав серйозно замислюватись, чому в цій річці так мало води. Міркував я недовго, адже такі самі дощі йдуть на ті самі гори і 10, і 50 років тому. То чому зараз тут води нема? Невдовзі я пригадав собі, коли ми в 2007-2008 роках будували лісові дороги в Карпатах, то практично збудували по цілому Закарпаттю 53 кілометри доріг. Там я провів від ранньої весни до кінця грудня 2 роки. Бувало так, що 3 місяці не спускався з гір. Я там пережив різні зливи, затяжні дощі. А там сам ту роботу організував ціле 2 роки. Було так, що сам 3 місяці не зійшов доле з гор доле. Прежив сам там різні леяки, прежив сам там різні дажди довгодобе. А там сам збадав, скаді та вода отіка доле. Ось тоді я помітив, звідки ця вода стікає вниз. Коли я хотів піднятися вверх по схилу до своїх працівників, а падав дощ, і неможливо було піднятися лісовою дорогою, тому що текла вода і несла з собою каміння, гілки, кругляк. Одним словом, яка завглибшки була дорога, така була і вода, метр у висоту. Так само не можна було йти і слідами механізмів чи якогось трактора. Але якщо я рухався по вирубці, де витягували деревину тросами, або лісом, де не було вирубки, вода назустріч мені не текла. Проти мені ніяка вода не текла. І ще одна така річ. Якщо, наприклад, як бачимо на цій фотографії, ми робили дорогу по схилу, то на нашу дорогу під час дощу так лилася вода, як якісь водоспади. Отже, біля цієї річки у 2009 році я собі усвідомив те, що я побачив у 2007-2008 роках. Пан Валю, а при чому ви запояли до акції? Чому ви почали брати активну участь у заходах, пов'язаних з даною проблемою? То познання є, що... Тому що я усвідомив, чому немає води. Вона стікає з гір, а не поглинається землею, що мало б поступово наповнювати ріки. Я почав активно слідкувати за програмами, пресою та читати літературу про повені, про те, чому нема води. Я звернув увагу на те, що в мас-медіях, науковій літературі, ніхто не визначав причини, чому стаються повені, чому нема води. Говорилося, що вирубується ліс, і це є причиною. Але насправді причиною повеней є не вирубування лісу. Причина в тому, що туди ступить людина з технікою на колесах і зробить лісові дороги. Тому що вода не витікає прямо з лісового ґрунту. Там вона всмоктується в землю, а витікає там, де є слід, де ущільнений ґрунт, по якому крапля води зразу ж стікає. Це може бути і колія коліс машини вагою 1000 кілограм. Ґрунт тут ущільнюється і вода вже не всмоктується, а стікає вниз. Коли я це усвідомив і зрозумів, що ніхто інший цього не бачить, тоді я подумав, що потрібно звернутися у фірми, які займаються цим питанням, і розкрити їхні очі, що саме в цьому полягає проблема, і її треба вирішувати. На початку 2010 року я побував в українсько-шведській фірмі «Форза» і розповів те, що бачив. Вони послухали мене, але не надали цьому особливого значення. Через кілька днів мені подзвонили з цієї фірми та запросили на конференцію в місто Хуст.
і запропонували розповісти тут про те, що я їм говорив у кабінеті. І тут у своєму виступі я сказав: ми всі, що тут сидимо, самі собі створюємо паводки, самі себе топимо, тримується у лісі, а стікає по лісових дорогах. І ми самі у низинах воюємо з тим безладом, що наробили в горах. Ми ті, хто створює методику будівництва лісових доріг, ті, хто ці дороги будує, ті, хто ці дороги утримує, ті, хто самі себе топимо, а потім з паводками боремося. Після мого виступу всі мовчали. Я пояснив причини паводків. Це лісові дороги, допоміжні дороги та колії від коліс механізмів, а також запропонував рішення проблеми. Це необхідність рекультивації лісових доріг, допоміжних доріг, слідів від механізмів. Грунти необхідно відновлювати. На підтвердження своїх слів я послався на вже зарослі старі лісові дороги 20-30-річної давності, якими і сьогодні вода стікає потоками так, ніби вони прокладені щойно. На запитання про те, як будуть рекультивовувати лісові дороги з канавами австрійці, я відповів, що будуть їх засипати. Потім я звернувся до словацької організації «Люди і вода», до пана Кравчика, який займається питаннями зміни клімату та проблемами, пов'язаними з водою. 25 лютого я виступив на семінарі. На мій виступ було відведено 7 хвилин, але я говорив майже годину. Мій виступ зацікавив учасників семінару. До мене почали підходити люди. Вони мені потискували руку і говорили: «Пане Валю, як так, що ви звернули увагу на ці очевидні речі, а ми ні?» Довідався я і про наступну конференцію, а це було 27-е засідання Єврокомісії з питань лісництва, яка мала займатися проблемами водних ресурсів у гірських районах. Потім там виступували делегації різних країн. Були там Німці, були там Поляці, були там Чесі, були там Французи. Докінця там була і делегація японська. Виступали на цій конференції делегації з різних країн – німці, поляки, чехи, французи, японці. Делегати від Польщі у своєму виступі згадували одну річку в Татрах, за якою вони спостерігають вже 10 років, і в якій все менше і менше води. Поляки не можуть зрозуміти, у чому причина. З матеріалів, які демонструвала їхня делегація, добре видно, що ліс вони вирубують точнісінько так, як ми, словаки, або як вирубують ліс на Україні. А саме, зверху вниз тягнуть зрубані дерева, залишають за собою сліди на вирубках. Вода після дощу швидко стече у цю річку. Відразу її стане багато за пару годин. А потім, так як вода відразу вся стекла вниз, не поглинулася ґрунтом, не наповнює річку продовж року. У річці з кожним роком стає все менше і менше води. Тим часом над річкою все більше і більше слідів від механізмів та допоміжних доріг. При обговоренні виступу ніхто з присутніх їм не сказав, що там ви маєте величезну кількість слідів від механізмів у лісі. Вода у вас швидко стікає вниз і не поглинається ґрунтом. Я був там присутнім, але права виступу у мене не було. То я лише мовчки сидів під оцим плакатом і думав, що коли почнуться повені у Словаччині, я вам це доведу, що я правий. Ну, а не тривало довго, аж 2 тижні, а прийшла перша поводня. Довго чекати не довелося. Тижнів через два почалася перша повінь у Гнущі, потім наступні повені у Любіці, Кежмарку, Дуклі. Де тільки починалася повінь, я відразу їхав туди. Мене цікавила не та шкода, яку повінь завдала, а причина, що цю повінь спричинила. Там ми відзняли документальний фільм, який тільки що був продемонстрований. Фільм ми почали знімати у Любіці. Пан Маєрчик, який цей увесь жах знімав, якому я показував волоки, лісні дороги, мені почав говорити: «Пане Валю, це лише ваша думка. Я це знімаю на камеру, на ваше прохання. І якщо я буду вважати за потрібне, я це оприлюдню. А поки що я просто знімаю». У долині ми побачили увесь цей безлад, той бруд, який вода знесла додолу. Коріння, каміння, затоплені будинки, поля. А наверху стояв чистесенький ліс. Там був порядок. Тут лісові дороги були вимиті до каміння.
Пан Майерчик, якраз тут це все і починається. Подивіться, звідси вода тече, як показано у фільмі. Там були ці перші кадри. Потім ми забралися на самий верх, де я копав кіркою і говорив. Подивіться, скільки води вбере в себе земля. Ця вода звідси не стекла. Пан Валю, про це ніхто не говорить. Ми повинні з цим щось робити. Ми маємо зняти документальний фільм. Ми маємо людям показати, що саме так воно є насправді. Ми всі говоримо про вирубування лісу, а бачите, що з лісу вода не тече. Так ми зняли документальний фільм. Пан Валю, а чи реагувала словенська влада? Пане Валю, чи реагував якимсь чином словацький уряд на ваші виступи на конференціях або на цей фільм, який був продемонстрований? Частину цього фільму нам вдалося показати на виїзному засіданню словацького уряду 27 серпня в Кошице. Члени уряду бачили з цього фільму 10 хвилин і отримали ці книжки. Їх я їм послав вже вдруге. Вони відразу звернули увагу на те, що в першу чергу мають застосуватися заходи запобігання паводкам, а не будівництво гребель та польдерів. 27 жовтня уряд Словаччини прийняв рішення, де розписано, що потрібно робити, а також призначив уповноваженого з питань повеней. Тому мав би початися процес, який би забороняв будівництво таких доріг, і водночас мала б проводитися рекультивація цих доріг. Які би мала забронювати стаби таких цест та рекультивація матинто вецям. Уряд Словаччини вжив запобіжні заходи, але ви і так не заспокоїлися. Чому ви і далі проявляєте таку активність? Я звернувся до уряду Словаччини, до міністра транспорту, міністра фінансів. Їм було надіслано витяг з директиви лісів Словаччини, де вказується, що після проведення вирубок в лісі має залишатися порядок та треба проводити рекультивацію доріг. Ще раз їм відправив ці книжки, де знову пояснив, де саме відбуваються порушення та що потрібно робити. Ніхто не реагував, лише прем'єр-міністр відповіла листом з подякою за мій досвід, який у майбутньому буде використано. Але коли я їхав сюди вчора, над селом Упля зробив фотографії вирубки, здійсненої вже після прийняття заходів. Там прокладені нові дороги, тобто канави, по яких вода весною дуже швидко стече вниз. Ті канали зроблені нові, по яких на яр дуже швидко вода стече доле. Рубанівсько є над рікою Ублянкою. Вирубка знаходиться над річкою Ублянкою. Звідси видно волоки, якими стягнули кругляк. Але з великої відстані не видно, скільки кругляка лежить на цій дорозі. На фотографії, зробленій з ближчої відстані, видно кількість залишеної деревини не лише на вирубці, але й на дорозі. На іншій фотографії видно, що вода, яка тут буде стікати вниз, нестиме з собою це все у долину. Тут буде стікати вода, тото все забере до долини. А відразу над річкою Ублянкою проходить ця лісова дорога. Тут вона закінчується. Перші ж більші дощі все це знесуть у річку, яка може затопити Ублю. Потім Ублянка із цією знесеною деревиною перетне державний словацько-український кордон, де може затопити Березний. Потече через ціле Закарпаття, а це територія від Березного аж до Ужгороду, до кордону зі Словаччиною. Береги річки Уж добре укріплені, вода тут немає можливості вилитися, але повернувшись на територію Словаччини, затопить деякі села, як, наприклад, Павловці над Угом, а потім далі в Угорщині продовжить заливати низинні райони. А це було зроблено вже тоді, як влада прийняла протипаводкові заходи безпеки. Це є однією з причин, що викликає паводки. Пане Валю, як відомо, Євросоюз виділяє кошти на вирішення цієї проблеми. Чи можете розповісти, яким чином реалізуються ці кошти у проєктах? На початку 2010 року до мене звернувся директор лісового господарства Ужгород, який мав розмову з колегами з лісового господарства Собранці, з тим, що планується реалізація дзеркального проєкту частково в Україні, частково у Словаччині, на який виділено 2 мільйони євро. І чи ми не згідні допомогти, так як працюємо у цій сфері? Нам повідомили, що з цих грошей 800 тисяч отримає Україна, а 1 200 000 євро залишиться у Словаччині. За ці
700 тисяч, українська сторона мала реконструювати 8 кілометрів лісових доріг, 8 містків, відремонтувати асфальтне покриття. А словацька сторона – відремонтувати асфальтне покриття на 6-кілометровій ділянці дороги. Але на території Словаччини асфальт не був пошкодженим. На моє запитання, що будете робити, словаки відповіли, що, напевне, покладуть новий асфальт і все буде в порядку. Таким чином, Словаччина на реконструкцію 6-кілометрової дороги та на непошкоджений асфальт одержала суму 1 мільйон 200 тисяч євро. Я вважаю, що цей асфальт можна покласти за 400 тисяч євро. Решту 800 тисяч мало йти, напевно, на м'які проекти. Ці гроші у Словаччині можна було би використати ефективніше на будівництво, яке необхідне для затримування дощової води, задля збереження екології. А на українській стороні нам повідомили, що на будівництво доріг із суми 800 тисяч євро можемо отримати лише 400 тисяч на роботу та матеріали, а інші 400 тисяч піде на м'які проекти. З такими підходами до питання працювати неможливо. Тут необхідно ефективніше використовувати кошти, що надходять з ЄС на будівництво лісових доріг та екологічні заходи. Пан Валю, ки це уж пару років заобирається, власне... Пане Валю, вже декілька років ви займаєтеся питаннями паводків. Чи цікавило вас питання глобального потепління та парникового ефекту? Це питання мене зацікавило 2 тижні тому, коли на 3-му тижні цього року почалися тумани. А такі тумани, я пам'ятаю, були 20-30 років тому назад. Коли я мав їхати у відрядження автомобілів, а я мусив їздити, бо тоді займався будівництвом, то для мене було проблемою їхати у жовтні, листопаді, грудні, січні у відрядження, тому що в цей час були такі густі тумани, що їздити було неможливо. Але потім ці тумани поступово зникли. Ми навіть на це не звернули уваги. З'явилися вони аж тепер. Я звернувся до пана Кравчика з проханням пояснити мені, в чому полягає проблема глобального потепління і що таке парниковий ефект. Ознайомився я з цим питанням і через інтернет. Потім пан Кравчик дав мені оцей графік, що був виданий Міжнародною науковою організацією про кліматичні зміни. Він мені пояснив, що різке потепління клімату Землі почалося у 1975 році. Тоді крива графіку потепління Землі почала швидко зростати. Я згадав, що тоді мені було 25 років. Тоді наша природа дійсно виглядала так, як на цьому рисунку. Було багато туманів, значить було більше вологи. Було багато хмар, багато вологи випаровувалося. Було багато роси, вдень падав дощ. Це постійно повторювалося. У 1975 році ріки були ще наповнені водою. Були побудовані греблі, між полями були межі, росли кущі. Між кущами були канави, у яких стояла вода. Все це було так, як тут намальовано. Тоді було більше випаровування і менше місць, які перегрівалися сонцем. Ці стрілки показують місця, які перегрівались. Таких місць на землі було набагато менше. Тих місць було на землі овеля меней. В лесі, наприклад, тут дамо одну шибку, а на спідньому образку, коли це буде на спідній образок, в якій ситуації се знаходиться країна дійска, в лесі маємо тих ціс. На нижньому рисунку ми бачимо, у якій ситуації знаходиться ця територія сьогодні. У лісі є багато доріг. У Словаччині є 20-30% утрамбованих ґрунтів, якими їздять трактори, джипи, вантажні машини. У цих місцях перегрівається земля, у ній зникають пори, тріщинки. Зменшується випаровування. У ріках маємо мало води. А звідки в ріках може взятися вода, якщо зневоднюються ліси, поля і ріки, і вода швидко стікає до морів і океанів. Утворилося багато місць, де сонячна енергія перегріває нашу землю. А більше місця, де може світлана енергія зогрівати тут нашу землю. Але подивімось, рівень океанів підвищується щорічно на 2-3 міліметри. Це та вода, яка зникла тут. Ми знаємо, що парник – це парникова пара. Тут її нестача. Тому що ми її тут не маємо, сонячна енергія не має жодних перешкод. У таких місцях сонце землю сильно перегріває. Ми її обезводнили, таким чином ми її висушили. А тепер сонячна енергія не має жодних перешкод на своєму шляху. Якщо є хмари, то вони прикривають землю і зменшують інтенсивність сонця. Збережена вода поступово випаровується, а тепер це виглядає ось так. Я закликаю вчених усього світу замислитися над тим, що цієї парникової пари, якої тут майже немає, нам не вистачає у нашому парнику. Бо якщо у парнику не буде вдосталь води,
то в ньому все висохне за 2-3 дні. А ми живемо у нашому великому парнику, який може висохнути за декілька років, тому що в ньому вже тепер відчувається велика нестача води. Так що прошу і вчених, і політиків цілого світу, щоб задумалися над цим питанням. Адже, якщо подивитись на один малюнок, де маємо багато перешкод для перегрівання, і на цей другий малюнок, то замислимося, що нас чекає, якщо ми ці води не втримаємо тут, на цих землях. А можливості існують, не кажіть, що ні. А можливості су. Не говоримо, що не су. Пане Валю, говорите о воді, яка стіка власне з лесу. Пане Валю, ви говорите про воду, яка стікає з лісів, з гір. Які заходи ви пропонуєте проводити для того, щоб затримати воду в лісах, затримати її тут, у нас, а не пускати її кудись далі? Я знову повернуся до цих книжечок. Тут є дослідження, тут можна прочитати те, що я пропоную. У 2007 році, коли на Закарпатті ми будували дороги, на Піцькій полонині зробили озеро, до якого потрапляла вода з 4 струмків. Ми насипали невелику гребельку. За гребелькою з часом земля, що була пошкоджена ерозією, сама відновилася. А тоді я ще нічого не знав про паводки і не думав про кліматичні зміни. У 2009 році, коли я прийшов до висновку, що ми свою власну природу обезводнюємо, висушуємо і її перегрівають сонячні промені, то перед своєю фірмою, яка знаходиться у Перечині і має 3 гектари забудованої землі, де не може затриматися ані одна крапля води, ми побудували відразу 3 озера. А у 2010 році – 4. У 2009 році була велика посуха і було видно, що випаровувалася вода. А коли пройшов дощ, то озера поповнили свої запаси. У 2010 році рівень води тримався на одному рівні, так як випадала достатня кількість опадів. У цих озерах затримується 60 мільйонів літрів води. А тепер ми почали будувати озера для затримки води в одній рекреаційній установі. Ці озера здатні затримати 20 мільйонів літрів дощової води. А в лісі над цією базою відпочинку у заглибинах будуємо такі гребельки. Тут видно, що є одна, друга, третя. Загалом їх буде 8. Тут ми затримаємо 4 мільйони літрів води. Ці проекти мали б показати, що ця ідея працює. Адже туристична база не забезпечена водою. Я переконаний, що навесні, коли почне танути сніг, усе наповниться водою. Дощова вода звідти витікати не буде і не буде топити наших людей. І тут, в Ужгородському районі, вода, яка випала з дощем, тут і залишиться.